Навчання в Острозькій академії традиційно завершується святом конвокації. Урочисте вручення дипломів спеціалістам, магістрям за участі професорсько-викладацького складу, гостей, родичів, випускників. Понад 300 молодих людей отримали дипломи, підкріплені ґрунтовними знаннями, які здобули упродовж 5 років навчання в університеті. З усмішками на устах та неприхованим сумом в очах вони уважно слухали настанови та побажання ректора академії. Звичайно, що сьогодні найвагоміші, найтепліші, найщиріші, найсердечніші вітання вам, наші випускники 2013 року, наші спеціалісти, наші магістри. Знаєте, я завжди в такий день говорю про те, що ми переживаємо амбівалентні почуття. Це почуття радості і почуття печалі, навіть ностальгійної печалі. І я думаю, що, шановні випускники, мабуть, більше зараз цю печаль переживаємо ми, викладачі, аніж ви. Думаю, що ви ще зараз не повністю усвідомлюєте, що ви назавжди прощаєтесь як студенти з Острозької академії. Конвокація проходила за традиціями відродження за часів існування Острозької академії 16 століття. У заході взяли участь інсценізовані образи відомих історичних персонажів – князь Василь Костянтин Острозький, засновник академії, та княжна Гальська Острозька, фундаторка цього культурно-освітнього осередку. За словами студентки-магістрантки Юлії Брень, Острозька академія – це місце не лише, де вона здобула хороші знання, а й місце, де знайшла справжніх друзів. Наш університет – це надзвичайний університет, це університет з душею. Академія дала для мене надзвичайно багато. Вона дала ґрунтовні знання, дала шанс в майбутнє. Можна дякувати нашим викладачам, оскільки саме вони багато-багато дали нам, вложили свою душу в нас. Після урочистої церемонії конвокації випускники на чолі з ректором в супроводі деканів створили живий ланцюг і разом зайшли у стіни Острозької академії, що символізувало прощання з Альма-Матер. Юлія Мініч, Олександр Пахальчук, Острозька академія.